прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Кіра Овес. Вітаю. У Запорізькій облраді обговорили питання припинення виробництва альбуміну. Його виготовляють з донорської плазми крові. І він життєво необхідний людям, які мають захворювання крові, онкологічний тощо. Після підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом, Запорізьку обласну станцію переливання крові позбавили можливості виробляти альбумін. Раніше його собівартість складала 4600 гривень за літр. До того ж, сам препарат виготовляли за рахунок держави. Наразі ціна альбуміну приватного виробництва сягає більше 11 тисяч гривень за літр. Такі суми для пацієнтів, кажуть, в обласній станції переливання крові непідйомні. При цьому ж препарат альбумін майже неможливо купити навіть в аптеках. В 2014 году перестали выпускать уже иммуноглобулины, которых выпускали 7-8 видов было. И оставался один препарат крови, это 10% альбумин. В 2016 году закончилась регистрация альбумина, и на этом мы закончили производство. Производство мы приостановили с надеждой на то, что в стране что-то произойдет, потому что в мае этого года закон о лицензировании проект. И там говорится о сертификации плазмы. Но пока что еще не расписан механизм, чтобы сделать сертификат, который только есть в биофармовском заводе, биофарма город Киев, нам надо сделать лицензию на вывоз плазмы с Украины. В Евросоюзе, так как мы, то только в Праге. Для этого в месяц надо примерно 3 тонны плазмы. Надо заготовить, ми таке кількість не заготовлюємо. У Запорізькій облраді створили робочу групу з питань стратегії розвитку системи забору крові. Вже відбулося друге засідання. Голова робочої групи Владислав Марченко наголосив, що перш за все намагатимуться зробити все можливе, аби отримати сертифікат на виробництво препаратів і відновити виготовлення альбуміну. В Запоріжжі це питання планують підняти і на найближчій сесії облради. Сьогодні мова йде про те, що потрібно в рамках угоди про асоціацію в обов'язковому порядку нашій обласній станції мати міжнародний сертифікат виробництва препаратів, медичних препаратів GMP. І ми сьогодні бачимо матеріально-технічні умови, що вони відповідають частково майже всім вимогам для цієї сертифікації. А ми, окрім іншого, є прифронтовою територією. І стратегічний запас крові саме тут знаходиться. І ми маємо розвивати наш заклад, і він де-факто і де-юре має бути найкращим в Україні.